всім привіт, я ще ви з Блесі. Мода Line Park є всюду, але, я вам чесно скажу, дуже часто це різний вибір. На Капалео можуть бути одні речі, тут інші, в Ераста ще інші, в Терес-Сіті ще інші. Чому так, я не знаю, але я вже це замітила. Якщо, наприклад, Колінс, Елсі, Вайкікі, у всіх торгівельних центрах буде один і той самий вибір, то Мода Line – ні, вони різні роблять. Новий рік скоро, ви подивіться, Новий рік! А, дивіться, знизу де-факто, ну як без де-факто, неможливо. Фонтанчики, фонтанчики. Поло. Поло, мені здається, вже у всіх торгівельних центрах є. Виявляєте, хотіла піднятися наверх. Звичайно, Юля, давай, бігом. Фло, також є всюди. Хамель. Ну, зараз Юля вам вигадає, як читається. Джазадо. Мені здається, це фірма з Стамбулу. Ось. Ось такий вибір. Нормальний. Звичайно, 50%. 299 курточка. Оце новий сезон. Я вам казала, бір Алана, бір Бедава. Один береш, другий у подарунок іде. Ну, наприклад, ви купуєте штанці за 130 лір. Купили. І одні ви берете у подарунок. Також будок. Тут 30. Це чоліка рінде-рінде. Тут ну, те, що залишилось по розміру, можуть бути не всі. Ось. Ну вони, бачите, синтетика повністю. 45 лір. Я таке не хочу. Я хочу трикотаж нормальний. Так, у цих двох фірм, мені здається, в Аркантали немає, але вони є в Агорі. Знаєте, час, зараз все закриває, тому не знаю. Може нема вже. Лескон. Але мов у Фонтані, мені здається, є. Ось ми вийшли на початок. Що у нас там? Косметика. Наверху я не бачу фло. Тут колись був English Home, я пам'ятаю. Starbucks. На останньому поверсі практично всі торгівельні центри так будуються, і, напевно, і у вас також можна поїсти. Де є їм зазвичай? Це був Дуньявси непогано, але мені подобається Іскіндер. Я не скажу, що він тут дуже смачний, але з тих всіх місць, де я їла, він тут найсмачніший, якщо брати по Анталії. Так, тут гарно готують. Саме смачний, звичайно, в Анкарі. Можливо, десь в Анталії є, напишіть. Просто ну, поки краще, ніж в Анкарі, я не їла. Бургер Кінг, Макдональдс. Ну, що хочете. Підемо. Локан. Да. Мені здається, у всіх торгівельних центрах воно є. Єдине, що... От Іскіндер, мені здається... Не пам'ятаю. Я не так часто, а зараз взагалі живу. Не пам'ятаю, коли була останній раз. Я намагаюся не заходити у такі місця, хоча бачите, точно нікого нема. Це мені здається щось нове, я не була тут. Кумруджу. Кумруджу. Також я не бачила. Щось таке смачне готую. Галері Крістел. Пам'ятаєте, є на вулиці Гардин, я вам показувала, і в Діпо. Там посуд, Samsung і, звичайно, тут є розважальний центр. Колись був боулінг, зараз гляну. Це немає торгівельного центру без кімнат для ігор. Кінотеатр. І так, тут є боулінг. В середині тижня хафта і чи боулінг. В середині хафта – це тиждень і чи середина. 16 лір. Субота, неділя, хафта, суну, тобто закінчення тижня. Субота – 19 лір. PlayStation, Ярим, половина, сад, години, 7,5, 1 година, 15. Більярд, 30 хвилин, 15 і 1 година, 25. Отакі ціни на боулінг. Не всюди є боулінг. Не у всіх торгівельних центрах є й машини. А ось боулінг, бачите. Я не грала. Я у Луцьку грала вдома в Україні, а тут ні. В Туреччині, звичайно, я грала в готелях. У нас деякі готелі були, то я грала з сином
Ну, звичайно, я програвала. Він професіонал у мене, зрозумійте. Дехто працює, так? А дехто кожен день грає в боулінг. Звичайно, хто буде професіоналом? По більярду, по цьому всьому. Піде, домовиться і все собі грає. Я казала, я не давала на це гроші, він сам щось допомагав, щось там прибирав чи ще, і вони давали йому грати. Ну, деколи я тільки домовлялася. Я гарно зробила, так? Так, Юля виходив. Тоді торгівельний центр «Оздилєк». Зараз я йду на мінус перший поверх, ще покажу вам, і потім будемо виходити. Я хочу вам показати ще дещо, що знаходиться біля «Оздилєка». Тілі, чоловічі костюми, техно все. Також, мені здається, є у кожному торгівельному центрі «Парфум Пойнт». Тут, як сказати, оригінали. Так кажуть, я не знаю. На жаль, в «Марканталі» вже їх не стали, закрили. «Сарар» є в «Марканталі». Ідемо, я покажу, що мінус перший поверх. Мінус першому поверсі «Оздилєк» гіпермаркет. Так, там і іграшки, і посуд, і продукти харчування, звичайно, є дуже великий вибір. І непогані ціни. Ви знаєте, є деколи ще дешевше. І тут є «Почташ». Магазин для дому, для будівництва. Він ще де знаходиться, далеко звідси. Десь біля дівчо ви живете в центрі, десь у цьому районі, звичайно, вам краще тут заходити. Зрозумієте, тут дуже-дуже великий магазин, все для будівництва. Я, напевно, не буду сьогодні його знімати, тому що ми тут залишимося на півдня. Величезний вибір люстр, але я купувала не тут, у другому місці. Покажу вам сьогодні. Звичайно, всі вайкіки, як без нього. У всіх торгівельних центрах є всі вайкіки. Якщо вам сподобався огляд торгівельного центру «Оздилєка», ставте вподобайлик, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я вас люблю, обіймаю і цілую. Бережіть себе і будьте здорові.